кілька років тому українські мами ухилялися від вакцинації своїх дітей. Минулого року вони хотіли щепити дітей, але, на жаль, в аптеках не завжди могли придбати вакцину. І нарешті цього року вже є новий календар щеплень. Що змінилося? Де придбати якісну вакцину? Коли би щеплення не обійтись? І які є протипокази? Про усе це сьогодні у передачі. Любове Августинівно, отже, чим ми ризикуємо? І хто більше ризикує? Та мама, яка щепила свою дитину, чи та мама, яка відмовилась від вакцинації? Доброго дня. Звичайно, це питання хвилює всіх батьків, тому що для матері її дитина – це є найбільше щастя в її житті. Безумовно, для того, щоб відповісти на це запитання, треба знати дуже і дуже багато. Відповісти однозначно відразу на це запитання також неможливо. Насамперед, я хочу пояснити батькам, що таке інфекційна хвороба. Інфекційна хвороба – це не звичайна і непроста хвороба. Це хвороба, яка передається від однієї людини до іншої. Передається надзвичайно швидко. Як та чи інша інфекція поведе себе в тому чи іншому організмі, спрогнозувати наперед неможливо. Ми можемо лише говорити про те, що дана інфекційна хвороба в людській популяції перебігає завжди або у важкому перебігу, або з ускладненнями. Ми можемо сказати, що дана інфекційна інша хвороба може перебігати більш легко, тобто спрогнозувати наперед неможливо. І якщо є рекомендації лікарів попередити захворювання, це означає, що ця хвороба перебігає завжди важко, завжди з ускладненнями. І медицина наша і світова дає шанс людині чи дитині вижити при зустрічі з тією чи іншою хворобою. Право батьків вирішити захистити свою дитину чи піддати цю дитину ризику захворіти важко, захворіти з ускладненнями, отримати в кращому випадку інвалідність чи в гіршому випадку взагалі покинути цей світ. Насторожує багатьох батьків ваша фраза «спрогнозувати неможливо». Я готувалася до передачі і спілкувалася з багатьма батьками, знайшла дві мами, які могли більш-менш обґрунтувати свою позицію і свій вибір. Перегляньмо, а тоді будемо говорити більш предметно. Чим керуються батьки? Є багато інфекційних, таких дуже важких хвороб. Якщо є можливість запобігти цій хворобі шляхом щеплення, то я вважаю, це обов'язок батьків зробити це, щоб потім... Життя довге, щоб потім не карати себе, якщо часом дитина захворіє. Чи всі щеплення зараз можете зробити, які потрібні дітям? І чи знаєте про новий календар щеплень? Про календар щеплень не знаю, але ми спілкуємося тісно зі своєю дитячою поліклінікою. Лікарка ставить нас до відома, коли є вакцина. На сьогоднішній день ті щеплення, які були по графіку, то ми всі робили. Деякі були запізненням, але до нас перетелефонували з поліклініки, і ми підходили в той день, коли потрібно було. А чи цікавились ви, що це за вакцина? Звідки вона, де вироблена, який термін придатності? Ну так, тільки на словах, на упаковки я не дивилася, але лікарі запевняли, що все добре буде. Вроді би ніяких побічних реакцій не було, так що... А після того, як зробили щеплення, дитина перехворювала цим захворюванням чи ні? Ні, ні. Он старшому хлопчику 11 років, і ті щеплення, які ми робили, дитина не хворіла тими хворобами. Чим, власне, керувалась я? Взагалі політика щеплення, політика вакцинації поширюється, власне, на всю популяцію. Що це мається на увазі? Для популяції вакцинація, можливо, є корисною, оскільки захищає, скажімо, більшість популяції від якихось хвороб, проти яких вже знайшли вакцину. При цьому абсолютно не враховується те, що є... Цілком допустимий показник тих, хто цю вакцинацію не сприйме і загине. Тобто ця кількість дітей, які в кращому випадку просто погано відреагували на вакцину, а в гіршому випадку все закінчилось летальними випадками або незворотними змінами в здоров'ї дитини, які призвели потім до інвалідності і тому подібне, для системи охорони здоров'я взагалі не мають ніякого значення. Тобто тут
тут кожні батьки стають на, скажем, на межі вибору бути законослухняними громадянами і ймовірно позбутися дитини чи йти проти системи, але ну звичайно ризикуючи там, що дитина може захворіти, але принаймні захистити її від негативного впливу цих вакцин. Мова навіть не про те, що вакцини до нас приходять з країн третього світу, не завжди належним чином протестовані. Вакцина – це ж насправді невелика порція власне хвороби, невелика порція вірусу, яка, скажімо, береться в заражених тварин, допустимо, спеціально виведених. Звичайно, я не медик, я говорю такими, можливо, трошки за скрузлими фразами, але я особисто прийняла для себе рішення не вакцинувати дитину. Я бачила, по-перше, як негативні наслідки, так і я не хочу класти свою дитину в, скажімо, на ваги статистики і сподіватися, що все буде добре в той час, коли можуть бути ризики. Якщо вже підходити зовсім, дуже-дуже, скажімо так, якби система охорони здоров'я підходила дуже розумно до вакцинування дітей і вакцинування людей, то відбуватися це повинно було б наступним чином. На якісь загальні протипоказники, яких зараз, я так розумію, стало ще менше, ніж було. Кожному вакцинуванні, кожною вакциною проти кожної хвороби повинен здійснюватися широкий ряд досліджень, братися ряд аналізів, повинні бути зроблені купу проб, які би могли, завдяки результатам яких можна було б встановити, чи дитина перенесе прививку, чи немає жодних алергічних реакцій, чи немає протипоказань з боку нервової системи, будь-яких інших порушень. Цього всього не робиться. Тобто виглядає в нас зараз це дуже просто. Ти приходиш черговий раз на огляд в поліклініку і тебе ставлять перед фактом, що ти повинен зробити прививку. Не беруться жодні аналізи. Тобто батьки необдумано деколи ризикують, і добре, якщо їм все проходить добре, і це вакцинування не вилазить блоком. Отже, дві мами, дві позиції. Зовсім різні підходи. Одна цікавиться, що це за хвороба, як вона лікується, і які можуть бути наслідки. Іншу цікавлять вакцини. Одна збирає інформацію про хворобу, інша збирає інформацію про вакцини. На ваш погляд, на чому базуються насправді ці позиції? Мені здалося, що на страхах. Я думаю, з вами я також згоджуся, що більше в цьому проблема не знання. Розумієте, справа в тому, що наші, очевидно, і засоби масової інформації, можливо, і десь не допрацьовуємо ми лікарі. Тому що ми не пояснюємо, звідкиля взагалі іде створення цього календаря. Тобто, звідкиля починається самі оці початки, чому саме ці захворювання захищаються вакцинацією, а інші не беруться до уваги, чому наш календар щеплень відрізняється від календарів інших країн. Тобто, оце саме з самого початку. Якщо дозволяє формат вашої передачі, я чуть-чуть зупинюсь на цьому. Власне, чому був потрібний новий календар і чому взагалі оці питання виникають у батьків? Це не просто так, от ми собі раптом, наша охорона здоров'я вирішила, що нам треба від 10 інфекцій захистити наших дітей, ми купимо таку-то вакцину і будемо захищати. Ні, для того, щоб почати складати календар, долучається дуже багато спеціалістів. Обов'язково вивчається той рівень захворюваності, який є в даній країні. Ті інфекції, які найбільш поширені, серед яких вікових категорій, як перебігає це захворювання. Тобто, насамперед береться статистика. Далі, от Марія Миколаївна, можливо, розповість з своєї точки зору, задіюються працівники санітарно-епідеміологічних станцій для того, щоб вивчити рівень захищеності, рівень загальної популяційного імунітету, наскільки ми готові захиститися, чи наше населення при зустрічі з тією чи іншою інфекцією почне масово хворіти. Тобто тут береться ці моменти. Далі, звичайно, беруться моменти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тобто кожен момент календаря, він є доказовий, є доказова база. Я от зрозуміла, що друга мама якимось чином, очевидно, пов'язана з юриспруденцією. У неї от така була відразу причинно-наслідкова зв'язок такий в її страхах. Тобто таке підґрунтя було. Тому
я хочу, щоб батьки зрозуміли, що є рівень доказовості A, B, C. І питання складання календаря – це рівень доказовості A, тобто найвищий. Якість вакцин, які застосовуються, що в нашій країні, що в світі, це є найвища якість. Безумовно, що ніхто не може... А ми почули про вакцини, які побувають з третього світу. Звідкіля така інформація? То що є стереотипом, що є правдою? Марія Миколаївна, от, власне, на що хворіють в нашому регіоні? І чи, на ваш погляд, треба дійсно захищати дітей від всіх можливих хвороб? Які є небезпечними саме для нас? Яка статистика? Скільки дітей, якщо є така статистика, помирають? Ну, я сподіваюся, що до цього не доходить. Ну, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що дійсно захворювання, які керуються засобами масової інформації, вони засобами специфічної імунопрофілактики, вони у нас є і вони у нас реєструються. Відповідно, реєструються, скажімо, випадки спорадичні, тобто одиничні випадки, реєструється певна кількість захворювань. Якщо взяти дифтерію і правець, такі захворювання, вони в нас є на спорадичному рівні. Зокрема, дифтерія вже декілька років взагалі в області випадки не реєструвалися. Що стосується правця, хоч вони є і спорадичні випадки, але це все рівно насторожує. Тому що якщо на правець колись хворіли тільки доросле населення, де були певні вимоги календаря, що ми щеплювали доросле населення старше 60 років, то вже починаючи з 2012 року на правець вже починають хворіти і діти. Відповідно, у 2012 році в нас було зареєстровано 2 випадки правця серед дитячих. Ну, це пов'язано, перш за все, з тим, що значно погіршилось забезпечення імунобіологічними препаратами. Відповідно, воно було як в Україні, відповідно, вона частка вплинула це і на область. Відповідно, знижується імунітет, тобто не всі діти охоплені, відповідно, вакцинацією, тобто не всі діти навіть отримали первинний вакцинальний комплекс, тому що ми завжди були впевнені в тому, що діти у нас захищені, тому що діти у нас щеплювалися, в нас не було ніколи проблем з вакцинацією дитячого населення. Однозначно, до 6 років в нас і всі діти були щеплені. Тому що коли ми навіть вивчали колективний імунітет у таких діток, то ми чітко знали, що ці діти захищені. На сьогоднішній день... А власне, що таке оцей колективний імунітет? Ну, тобто... прозвучала в інтерв'ю другої мами така фраза страшна: «Я не хочу класти свою дитину на ваги статистики». Ну, вивчається, також можна зрозуміти, так, вивчається на кожній окремій території, на кожній адміністративній нашій території береться певна кількість. Колись це брали не менше 100 осіб, доставлялися взірці сивороток крові до бактеріологічної і вірусологічної лабораторії Держсанепідслужби. Відповідно, там вивчалося. Це вивчалися різні вікові категорії, починаючи від найменших, починаючи від вагітних жінок і закінчуючи різними віковими категоріями. І, відповідно, на кожній адміністративній території вивчалося, як захищене населення. Бралося там по 10, скажімо, приблизно по 10 осіб охоплювалося кожної вікової категорії. І в цілому, таким чином, на область виходило вивчення колективного імунітету. І в цілому ми бачили, дійсно, що дитяче населення колись було захищене. Зараз ситуація, вона трішки змінюється. Відповідно, на сьогоднішній день ми бачимо, що все ж таки колективний імунітет падає у населення. Ну, але на це є на сьогоднішній день об'єктивні причини, це є недостатнє забезпечення іменно імунобіологічними препаратами, яке в нас відмічається в останні роки. Також це вплинуло і на те, що в нас реєструвався, зокрема, в 2012 році підвищений рівень захворюваності на кір. Також на кашлюк воно продовжує, кашлюк, зокрема, дуже часто почали хворіти дітки маленькі до року. В свій час колись вони мали захищені, вони були захищені, тобто коли починалося щеплювання в 3 місяці, щеплення проти дифтерії, правця і кашлюка. Відповідно, зараз дітки, можливо, із-за відсутності своєчасної вакцини, десь воно відтерміновується, відповідно, діти починають хворіти і, відповідно, відсутні. А що з цим робити? Далі, немає вакцини, то тоді, якщо вакцини немає, то про що ми говоримо? Щеплення мають бути, немає вакцини, де її знайти? Чи з появою нового календаря щеплень, можливо, щось зміниться? Чи є українські якісні вакцини, і чи ми можемо відповідати за те, що зараз є взагалі на ринку? Якщо в аптеці вакцини немає, то є спокуса її десь придбати на чорному ринку, а там можуть бути недотримані... недотримане те, що, власне, має бути дотримано, і температурний режим, і термін придатності, мабуть.
Ну, взагалі, ми навіть не можемо говорити про чорний ринок. Ми на сьогоднішній день говоримо, що вакцини можна придбати в аптечній мережі. І вони там зараз є? Ну, не всі вакцини є. Залежності наша аптечна мережа працює по замовленню. Зокрема, це йшла мова навіть і про вакцину проти грипу, яка входить в календар профілактичних щеплень, але вона не є обов'язкова. Вона є як рекомендована. У нас є перелік вакцин, які є обов'язкові. Власне, що є обов'язковим сьогодні? Майя Володимирівна, розкажіть. Так. Ну, якщо підходити і розпочинати із календаря щеплень, то справді з 1 січня поточного року у нас діє новий календар, національний календар щеплень, який трішки відозмінений. Є певні зміни до календаря в початку щеплення дітей до року. І, власне, в цьому календарі зазначено 10 вакцин, які убезпечують дітей від 10 інфекційних захворювань. Коли говорити про самі вакцини, які є на ринку, яких немає на ринку, то, звичайно, аптечна мережа, вона має тільки ті вакцини, які, ну, станом до сьогоднішнього дня, які задоволені, які знаходяться і дозволені на ринку України. Відповідно, аптечна мережа проводить закупівлю, ну і, звичайно, з дотриманням певних вимог холодового ланцюга. Ну, говорити про всі вакцини оптом, мені здається, що це неправильно десь трохи. Напевно, ми почнемо з найменших і з отих перших щеплень, які вони мають отримати ще в пологовому будинку. Чи проводять зараз щеплення від гепатиту і БЦЖ у пологовому БЦЖ, так. Так, проводять. Проводили, скажімо так. Розпочну так тоді, що проти гепатиту щеплення проводились і проводяться до сьогоднішнього дня. Оскільки є в наявності вакцини, відповідно, щеплення проводяться. Вакцина проти туберкульозу, зокрема вакцина БЦЖ, вона в нас була до березня місяця, верніше, вона в нас була до включно 1 вересня 2014 року, але враховуючи те, що в березні закінчився термін дії сертифікату даної вакцини. Відповідно, виробник Росія, так? Так, виробник Росія. Відповідно, ми припинили щеплення за відповідним, ну, скажімо так, до чинного законодавства. Тоді, зрештою, і термін дії вакцини цей закінчився з 31 серпня 2014 року. Тобто з 1 вересня ми вже щеплення, звісно, не проводили. Враховуючи той момент, що в нас тільки в області була зареєстрована і поступала одна серія вакцини БЦЖ, і тільки її термін дії був дійсний до 31 серпня. Відповідно, якби ми всю знешкодили дану вакцину, ми її ліквідували, і на даний момент ми не маємо вакцини. Лишились без вакцини. Але хочу сказати, що, звичайно, міністерство над цим працює, і ми в найближчим часом, сподіваємось, отримаємо вакцину. Ну, швидше за все, вона, можливо, буде не російського виробництва, як зазвичай в нас була на території. Попередні роки, в 2011-2012, у нас була вакцина виробник Данії під назвою Сісі, от, якими ми щеплювали діток, то, очевидно, будемо бачити вже. Чи данська вакцина – це гарантія того, що вона якісна і дає менше побічних ефектів? Якщо нею користується вся Європа і весь світ, то, очевидно, не нам на Україні ставити під сумніви якість цієї вакцини. Я б хотіла ще сказати, що якщо навіть говорити не тільки про БЦЖ, про гепатит, а й про АКДП, тобто вакцину проти дифтерії, правця, кашлюка, кору, паротиту, краснухи, варто сказати, що дана вакцина не просто поступає на ринок і не просто ми нею користуємося. І взагалі вакцинація як така, вона сама по собі є самою потужною. І альтернативи вакцинації немає щодо захисту дітей чи дорослих від інфекційних захворювань. В даному разі люба вакцина, яка є створена, вона проходить певну процедуру до того часу, поки ми починаємо її впроваджувати. На це виділяється буквально роки.
як мінімум 12 років, от 12 років вивчають дану вакцину. Тоді вони починають проводитися клінічні випробування певний період часу. А пам'ятаєте оту другу маму, яка сказала, а якщо би робити кожній дитині проби, от так як перед тим, як проколоти антибіотик, роблять тест на алергію, чому неможливо так? Такого немає і, очевидно, бути не може, тому що є певна, скажімо так, в організмі дитини чи людини є певна тканина, так, де введення тієї чи іншої вакцини є безпечним і максимально йде якби поширення вакцини по організму. Ну, так, якщо так більш простіше для розуміння. Тому сама проба, вона може виникати в тому числі ті чи інші моменти, аналогічно до вакцини. Тому питання навіть так не стоїть. Тим паче, хочу ще більше зазначити, що вакцинація проводиться у всьому світі. Мова ж не йде тільки про те, що вакцинуємо ми наших дітей виключно в Україні. Вакцинацію проводять виключно весь світ. Причому про набагато світовий досвід ми поговоримо згодом, а я все ж таки хочу повернутися до вакцини проти туберкульозу. Прошу. Там є чимало нововведень, і якщо в нас буде вакцина, то мам буде доволі багато запитань. І перше, це щеплення вакциною БЦЖ проводять лише при досягненні малюком ваги 2,5 кілограмів. Раніше було 2. 2 кілограми. Чому так, змінили все? І ми знаємо, що в нас досить багато дітей, досить великий відсоток народжується до терміну 9 місяців. Як бути з такими дітьми? Як тепер бути тим, хто пропустив вакцинацію? Чи можна буде все це вколоти, але згодом, там, за місяць, за два, за три? Ну, і справді, по минулому календарю БЦЖ-М вакцина проводилась справді дітям недоношеним із вагою менше 2 кілограм. Можна ж було проводити вакцинацію. Зараз по новому календарю можна вводити в БЦЖ-вакцину з вагою 2,5 кілограма. Це, по-перше, по анотації любої вакцини, в даному випадку вакцини БЦЖ, яку використовують за кордоном, іде справді термін використання цієї вакцини у діток, які народилися із вагою більше 2,5 кілограма. Це теж, як вже розказувала Любов Августинівна, є певні чинники, і це є доказова база, яку дозволяють вводити діткам такого віку. Крім того, хочу ще зазначити, що не тільки вакцина БЦЖ, але й інші вакцини вводяться дітям зазвичай до півторарічного віку з тою метою, щоб убезпечити дітей до того часу, поки вона буде контактувати з іншими дітками, з іншими дорослими, від інфекції, від того, що вона може захворіти при контакті з тим чи іншим хворим. Ще є оцей момент з утворенням рубчику. Утворився рубчик чи не утворився рубчик, від цього залежить, чи будуть наступні вакцинування. Є такий. Справді, раніше ми використовували російську вакцину і по анотації до виробництва і доказової медицини впливу вакцини на людину. І справді був такий момент, що дозволяли робити зараз. По новому календарю є такий момент, коли немає рубчика, але є доказово про матеріали, які підтверджують про те, що проведена вакцина була, не проводити більше. Суть в тому, що вакцина БЦЖ, вона 100% не забезпечує, що от ми не захворіємо. Її суть цієї вакцини, щоб створити умови, навіть при інфікуванні, щоб не розвинулася тяжка форма. От це основне, щоб захворювання перебігало в легкій формі. І тому не важливо, чи є цей рубчик, чи його немає. Важливо те, що вакцина була введена. І це, в принципі, всі повинні розуміти, тому що батьки, які мали уже дітей старших, і там виникали оці нюанси, вони відразу задають питання. От рубчика немає, що нам робити? І вони звертаються до лікаря, чи є потреба вакцинації. Ні, зараз повторної вакцинації не потрібно, тому що доведено, що їхня дитина вже захищена. Чи завжди те, що дитина... Я ще тільки докажу, що справді є доведено, що у 90-95% формується рубчик.
А все-таки є 5% залишається на те, що може в дитини рубчика не бути. Але коли є доведено документально, що вакцинація проведена, відповідно, немає необхідності більше. Варіант, що вона захищена, достатньо високий. Чи є дійсно гарантією того, що дитина не захворіє або перехворіє в легкій формі те, що от вона була вакцинована? Чи завжди формується імунітет? Зазвичай, за даними, ну я вже так скажу, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в 90-95% формується імунітет. Але при цьому, звичайно, є певні умови щодо ефективності самої вакцини. Тобто, якщо є 100% ефективність, 90-95% формується імунітет. Але, крім цього, ще хочу сказати, що теж за доказовою медициною вже доведено, що дитина має отримати певну кількість щеплень для того, щоб створився цей імунітет, захист від інфекційного захворювання. І коли дотримані всі вимоги, відповідно, імунітет буде і дитина не мала би захворіти. Навіть все одно 5% із тих 95, які щеплені, так, верніше, із 100% 90, якщо щеплені, то 5% є ще припадає на людей, які все-таки, в яких не з тих чи інших особливостей індивідуального організму не виробляється імунітет. Але коли все-таки є в популяції 95%, ці люди є захищені, враховуючи те, що є колективний імунітет. Це теж дуже важливо. Не раз кажуть, що диявол криється в деталях. Можливо, ми чогось не знаємо от про ці випадки, коли цей імунітет не формується. Хочу навести приклад з власного життя. Одного разу моя дитина потрапила в лікарню. І там якраз міська санепідемстанція проводила дослідження. В результаті цих досліджень виявилося, що в моєї дитини хоч і є щеплення, але імунітету до кору і паротифу, якщо я не помиляюся, немає. Як таке могло статися? Він щеплення мав, досить легко все це переніс. Розумієте, кожна людина є індивідуальна. І як відреагує її імунна система на той чи інший збудник, в даному випадку там кір чи паротитна інфекція, ми заздалегідь не знаємо. Цього на сьогоднішній день не знає жоден науковець в світі. Є на сьогоднішній день ще одна така теорія цікава, що ми кожен індивідуальний настільки, що наші клітини мають рецептори до тих вірусів і інфекцій, які циркулюють сьогодні в світі. Тобто, якщо я маю рецептор на своїй клітині до вірусу кору, я цим вірусом захворію. І вакцина проти кору у мене викличе вироблення антитіл. У вашої дитини, можливо, цей рецептор був зайнятий іншим вірусом. Є багато вірусів, які мають, ну, скажімо, схильність до займання рецепторів іншого вірусу. Можливо, вашої дитини немає таких рецепторів, або їх є мало, і ваша дитина на вакцинацію проти кору не відповіла. От і все. От, в принципі, наукове підґрунтя от цієї ситуації в вашому випадку. Але повертаємось до тієї ситуації, яку сказала Майя Володимирівна. Якщо 95% населення захищене, воно не захворіє, воно не дасть можливості вірусу поширитися, ті дітки, які навіть з тих чи інших умов залишилися непровакцинованими, незахищеними, вони просто не мають шансів захворіти. Тому що всі решту перешкоджають поширенню вірусу, і взагалі цей вірус припиняє свою циркуляцію. Те, що, в принципі, було з натуральною віспою, про це написано, це вже класика вакцинології, класика педіатрії, коли масова вакцинація з охопленням 95% всього населення світу призвело до того, що сьогоднішній день вірус натуральної віспи перестав циркулювати взагалі на земній кулі. На жаль, знаєте, кожна людина спирається на власний досвід. В попередній розмові розповідала пані Майі про те, що я, на жаль, перехворіла вітряною віспою двічі, хоча й мала щеплення. Аналогічно, я перепрошую, також хворіла двічі. Неправильно. Ми з вами попали, перепрошую, в ту групу, яка десь має якийсь дефект, власне, того рецептора, про який йде мова. О, тепер я знаю, як це називається. Але ви знаєте, на сьогоднішній день є теорія, яку зараз дуже широко проповідує професор Багадільников, про те, що герпетична інфекція, а вірус вітряної віспи – це є герпес-вірус. Це один з таких індикаторів, як
який допомагає організму, просигналізовує, що там щось у нього не гаразд, і він допомагає організму справитися з іншою інфекцією. Так що ми з вами також маємо в тому ми особливі і маємо позитив. До слова, у Всесвітній організації охорони здоров'я стурбовані частими епідеміями кору так, в європейських країнах. І міжнародні експерти сподівалися, що подолають епідемію до цього року, 2015-го. Але, на жаль, так не сталося. І от також є привід задуматися, бо британці, вони тяжіють взагалі до класики, вони дуже щепетільні, і всі щеплення вони роблять. Але чому ж не можна подолати цю недугу у Європі, де люди надають все ж таки перевагу щеплення? Що ви про це думаєте, панове? Так, ми одна на одну дивимося, тому що ми, в принципі, володіємо однаковою інформацією. Ну, давайте знову ж таки повернемося до того, що нам Майя Володимирівна дуже чітко розказала, що при охопленні 95% населення так створюється неімунний, тобто нечутливий до даного вірусу, наприклад, мова йде про кір, населення. Все-таки залишається 5%, які, ну, можливо, вони приїхали навіть з України, тих 5%. Ні, це англійці, великобританці. Але оці, про яких ви кажете, українці, які дружно тут, з яких з тих чи інших причин не вакциновані, вони привезли свіжий вірус великобританцям. Це момент один. Цих стоп, 5%. А що таке означає свіжий вірус? Вони що, мутують? Вірус? Так, справа в тому, що віруси мутують. От, власне, тому і ставиться питання, щоб весь світ був одночасно охоплений вакцинацією. Тому що ми з вами живемо в середовищі, ну, живому. Нас скрізь оточують віруси, бактерії, грибки, мікроорганізми. Наш геном складає всього 10/6, а в ще 10-9, 10-12% степені, перепрошую, нас населяють бактерії і віруси. І вони оточують нас. Розумієте, вони хочуть вижити. Ми хочемо з вами вижити, ми захищаємось вакцинацією. Але віруси і бактерії також хочуть вижити. Тому вони мутують, вони водозмінюються. А наступна вакцина, вона вже містить цей мутований так, вірус. Так, ми вже тобто ті люди, які перехворіли раніше, вони, мабуть, не захищені від нового вірусу? Ні, там вже йде перехресний імунітет. Так не можна говорити. Тут є дуже багато нюансів, які на сьогодні ми в нашій такій вузькій передачі цього всього не обговоримо. Тому наше населення повинно, ну, все-таки навчитись нам довіряти. Ми стоїмо на тих позиціях, що ми хочемо допомогти нашому населенню. Ми патріоти, ми хочемо, щоб українці були здоровими, щоб вони дали здорове потомство. І ці нюанси, це вже наші, суто специфічні. Наприклад, я не хочу там хвалитися, так, але я не можу знати те, що там іде, як проходить ядерний синтез. Я не знаю, як працює от ваша телестудія, як працює ваша телевишка. Я довіряю вам. Ви це обслуговуєте. Я вам більше скажу, я також не знаю, як вона працює, тому що так, я ведуча. Так, тому що ви ведучий. Тобто кожен має робити свою роботу якісно. Власне, тому сьогодні в студії у нас спеціально. Власне, так, ще, панове, всіх мам насторожує те, що переглянули перелік протипоказань для проведення вакцинації. Ну, для людини середньостатистичної це взагалі нічого не говорить. Органічні прогресуючі захворювання нервової системи, гідроцефалія, гідроцефальний синдром у ступені декомпенсації, епілепсія, епілептичний синдром із судомами не рідше, ніж 2 рази на місяць. Все це звучить дуже страшно. І всім цим дітям, виявляється, можна робити щеплення, так? От чому так? Чому воно раніше так не було, а тепер так є? Власне, воно і раніше так було. Це є привілей лікуючих лікарів, які знають стан дитини. І от я знову собі щойно пригадала маму, котра висловлювала побажання повністю обстежувати дитину перед щепленням. Ми, власне, це і робимо. Для того, щоб допустити дитину, дозволити дитині зробити, провести щеплення, лікар, який пише цей дозвіл, він ретельно оглядає дитину. Ви знаєте, я з цим погоджуюся, тому що коли я свою дитину проводила на щеплення, я не можу сказати, що лікарі були до нас неуважні. Вони завжди акцентували на тому, що останніх 2 тижні він вас часом жодного разу не чихнув,
Так, ну, власне, мене це також насторожувало. Вас насторожує, тому що ми знаємо, чим це може проявитися. Ми хочемо, ну, запобігти, і щоб, для того, щоб ви навіть не, ну, не сумнівалися в тому, чи це пов'язано з вакцинацією, чи це пов'язано з захворюванням гострим у вашої дитини. До речі, в багатьох календарях світу, в багатьох країнах гостре респіраторне захворювання – це не є протипоказом до вакцинації. Ми уже з огляду на ту ситуацію, яка у нас склалася в країні, ставлення батьків до вакцинації, вже навіть оце акцентуємо. Не треба, давайте 2 неділі ми почекаємо. Нехай ваша дитина повністю одужає, щоб потім ми не спирали, грубо кажучи, на цю вакцинацію. Я вже згадувала, як за радянських часів мої батьки навіть не знали, що мені провели якісь щеплення. Так, нас щеплювали в школі. Так, в школі ми класом завели, щепили і... І ні, правда, і не було ніяких проблем. Не казав, просто не акцентували на тому увагу. От моя Володимирина, вона як обласний педіатр, вона, мабуть, більше з цими ситуаціями працює. Звичайно, їх є дуже багато, але я ще хочу тільки сказати, що крім того, що, наприклад, дитина здорова, адже ж відсотків, ну, скажімо, 40-50, дивлячись, якому віці, діти є ще диспансерні, які мають відповідні зміни в стані здоров'я. І в такому випадку лікар, лікуючий, дільничий педіатр чи сімейний лікар скеровує ще дитину до вузьких спеціалістів, проводять ці необхідні обстеження, аналізи, і тільки після того, коли це, скажімо, допустимо, проводиться щеплення. Тобто це справді в нашій країні, з огляду на таку ситуацію, дуже виважено підходимо до цього. І стараємось максимально, наскільки це можливо, роз'яснити батькам. І знаєте, ще з одним стереотипом стикнулася. Не знаю, чи стереотип, чи все ж таки є раціональне зерно, але... Це ходить так само, як вірус серед батьків. Почула думку психолога. Каже, що аутизм може бути наслідком того, що організм не сприйняв вакцину з Індії. Значить, справді були, я вже не пригадую, в якому році, один англійський науковець чи практичний лікар, практичний лікар, який надав матеріали в публікації про те, що справді діти, які отримали вакцинацію проти кору краснухи і паротиту, можуть захворіти можуть мати хворобу аутизм. А можуть і не мати. Можуть і не мати. Але ті всі аутисти, тобто які вже захворіли, вони якби внаслідок того, що вони проводили щеплення проти кору, краснухи і паротиту. А власне, от які особливості дітей Сходу, які особливості європейських дітей, от внаслідок чого може відбутися така нестиковка? І вся справа в тому, що провели тоді і клінічні випробування, і дослідження досить серйозні, і все-таки світова спільнота довела, що це не має абсолютно ніякого значення. Крім того, хочу вам ще сказати, що років 5 тому назад я сама піднімала медичну документацію дітей, які хворіли, і зазвичай у частини більшої не було навіть проведених щеплень. Тому тут якби без сумніву, що і це вже доведено, що це немає, на цей вакцинація впливу немає. Ви знаєте, навіть попри те, що серед батьків є чимало противників щеплень, вони все одно роблять їх своїм дітям. Чому? Тому що треба відвідувати садочок, і потім, коли дитина оформлює всі документи до школи, треба графік щеплень. От мене просили навіть про це запитати мами, які офіційно писали відмову від щеплень. Що далі? Як все це далі узгодити? Тим більше, що зараз така ситуація, що... Вакцини немає. Що буде з тими дітьми, які залишилися без щеплень? Так, має Володимир. Значить, я хочу що сказати, що і справді в нас є чинне законодавство, яке вимагає щеплення дітей, і відповідно є зворотня сторона, яка дозволяє якби відвідувати школу чи дитячий садочок без проведення щеплень. Мова йде, зокрема, про медичну документацію, яка оформляється на кожну дитину, яка буде відвідувати садочок чи буде відвідувати школу. Це є форма 26, вона є затверджена Міністерством охорони здоров'я, відповідно до якої, в тому числі, крім стану здоров'я дитини, вносяться всі дані про профілактичні щеплення.
сюди ж, звісно, якщо батьки відмовлялись категорично від проведення щеплень, і записується, що батьки відмовлялись від проведення профілактичних щеплень. Далі питання відвідування закладу вирішує, звичайно, чи то директор школи, чи то завідувач садочка, тобто адміністрація навчальних закладів. Тут є один просто момент, що лікувальний заклад, де дитина знаходиться на обліку, має право розглядати і за зверненням лікаря, який спостерігає дитину, розглядає медичну документацію дитини і розглядає саму ситуацію по кожній дитині з приводу того, чи вони можуть відвідувати садочок чи ні. Тобто, якщо батьки відмовляються від проведення щеплень, відповідно, подається ця справа на лікарсько-консультативну комісію, яка розглядає питання відвідування садочків. Якщо мова йде про школяра, то сюди ще можуть залучатися лікарі-епідеміологи Держсанепідслужби, які так само спільно вирішують це питання. Любова Августинівна, а на ваш погляд, що є дійсно небезпечним в дитячому колективі, коли ми говоримо про колективний імунітет? Чи небезпеку несуть ті діти, які без щеплень відвідуються? Ви маєте на увазі, наскільки, які наукові дані, так? Так, звичайно. Наскільки небезпечне, ну, скажімо так, наукових таких робіт, наскільки ця дитина відсотків, там, чи наскільки там вона представляє загрозу, звичайно, ну, це просто нереально нам такі дані мати. Але доведено одне, єдине те, про що ми говорили. Якщо є охоплення 95%, добре, ми захищені. Якщо охопленість падає нижче 70%, це вже, ну, скажімо, такий передепідемічний стан. Тобто ми вже готуємося, очікуємо, що ось-ось ще чуть-чуть нижче впаде колективний імунітет, і ми будемо з вами мати епідемію. На сьогоднішній день, от Марія Миколаївна нам перед передачею називала цифри охопленості, порядка коливаються від 30 до 40% максимально по різних нозологіях нашого календаря щеплень. Тобто ми фактично вже знаходимося в стані вибухово небезпечному. І, власне, через те мова сьогодні йде, що вакцинація, охопленість – це є знак рівності, безпека держави. Для нас, коли наша країна сьогодні вже практично в стані війни, це настільки велика загроза, що нам треба всім максимально зараз гуртуватись, і що, власне, і робить наше Міністерство охорони здоров'я, зараз наша держава, в тому напрямку, щоб максимально забезпечити вакцинами наше населення. І ще одна тенденція, яку я помітила, коли ще рік-два назад батьки зверталися з тим, ну, давайте якось зробимо так, щоб ми не щепилися, на сьогодні в мене є масово мої пацієнти, які хочуть щепитися. Допоможіть нам знайти вакцину. І дійсно на сьогоднішній день ми маємо проблему з вакцинами. От ви задавали запитання, є дефіцит, є попит? Так, так, є дефіцит, є попит. І ви задавали запитання, де, в якій аптеці можна придбати. А склалася така ситуація, щоб отримати вакцину, навіть аптеку, мережу, навіть ту, яка є зареєстрована і дозволена для використання в нас на Україні, достатньо складно. Тому що фірм, які виготовляють вакцини, в світі не так є багато. І кожна фірма наперед собі на кілька років, на 3-4 роки, вони мають перспективні плани по кількості виготовлення вакцини і по забезпеченню тієї чи іншої країни, того чи іншого регіону вакцинами. І коли ми попередні роки, Україна наша, відмовлялися, тому що в нас було багато відмов від щеплень, відповідно, ніхто на нас і не розраховував. І сьогодні ми хочемо. Але, перепрошую. Зв'язки формуються роками. Так, зв'язки формуються роками. І ще роками. Не можу не згадати, традиційно початок року – це розгул гострих респіраторних вірусних інфекцій, так? І минулого року ми спостерігали таке явище, коли Міністерство охорони здоров'я закупило вакцини, просило медиків вакціонуватися. І, на жаль, по області були дуже низькі цифри, відмовлялися чимось, тягнули. І тепер, на початку року, ці цифри змінилися. Вже бачимо більше людей, які зробили щеплення проти грипу. Але, знаєте, знову ж таки, я середньостатистична людина, але мені якось дивно. Мені здається, що захищатися треба тоді, коли це треба робити, а не напередодні вже
епідемії, коли більше стає людей, які захворіли, і коли наш імунітет вже потерпає від того, що вже, можливо, треба з більшою кількістю вірусів різних боротися. І ще й холодно так. Можливо, я чогось не розумію, але медики завжди мали бути б прикладом для нас. Можливо, вони щось більше знають, можливо, вони якось по-іншому розмірковують. От прокоментуйте, будь ласка. Ну, дійсно, вся справа в тому, що завжди щеплення починається в початку епідсезону, це жовтень місяць. У нас, так скажемо, традиційно вже склалося, що з жовтня місяця починається новий епідсезон. Звичайно, в цьому році щеплення розпочалися трошечки пізніше, десь з 44-го тижня. Але, мабуть, вона, скажімо, не тільки у нас, а вся справа в тому, що недостатньо було вакцин в Україні для того, щоб вона поступила на регіони. Тобто, виходить, Міністерство охорони здоров'я профінансувало, а вакцини не було? Міністерство охорони здоров'я не має ніякого відношення до вакцини стосовно грипу. Тому що вакцина є рекомендована. І вакцина проти грипу закупляється за кошти місцевих бюджетів, за власні кошти громадян або за кошти організацій, підприємств і установ. На кожен у нас рік, на кожен епідсезон у нас проводиться планування груп ризику. Відповідно, на цей рік також спільно охорона здоров'я, відповідно, десь Держсанепідслужба. Лікарі у групі ризику. Ну, звичайно. І відповідно, був у нас план. План у нас становив і складний. На сьогодні він є 6973 особи. Там є і медики, є і категорія осіб з хронічними захворюваннями, є люди і старше 60 років, є, звичайно, діти, вагітні, тобто всі вікові групи. Медики дійсно входили до цього плану. Відповідно, план медичних працівників, можливо, він не був достатньо високим, але він складав 1531 особа. Проте, коли з'явилася в обігу вже більша кількість вакцини, відповідно, почали щеплюватися. І вже на сьогоднішній день щеплено 3009 осіб медиків. Тобто, удвічі більше медичних працівників щеплено порівняно з тим, що було заплановано. Звичайно, за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, щеплення потрібно проводити у вересні-жовтні. Але, враховуючи епідситуацію, яка була у нас, тобто щеплення можна було проводити, скажімо, майже і до січня місяця, тому що епідемічна ситуація наша дозволяла, тобто не було у нас такого значного росту захворювання, який би захворюваність не перевищувала епідемічних порогів в жодному на жодній адміністративній території, тим паче в місті Тернополі. Відповідно, ситуація змінилася десь уже от в лютому місяці, де відмічається якесь незначне, скажімо, підвищення рівня захворюваності, але це є прогнозоване, і відповідно воно є характерне для нашої області. Відповідно, зараз ми рекомендуємо, що хто хоче щепитися, він це може робити, але перш за все він мусить звернутися до відповідно лікаря, проконсультуватися. І, відповідно, подивитися, звичайно, чи наявні зараз ще вакцини проти грипу. Тому що в переважній більшості вже останні тижні щеплення по області не проводяться. А якщо ми говоримо про щеплення від інших хвороб, так, то от зараз, коли ми на порозі епідемії гострих респіраторних захворювань, січень, лютий, чи варто саме в цей час робити щеплення? Ну, все рівно це індивідуально, тому що кожна дитина, вони ж звертаються до лікаря. І кожен лікар в даній ситуації оглядає дитину, відповідно, він і розпитує той же самий епіданамнез, що твориться у родині. Якщо мама, відповідно, хвора, то, значить, якщо є наявна вакцина, то, відповідно, йде відстрочення щеплення. І, панове, найважливіше, я так зрозуміла, це мати міцний імунітет. Тоді і щеплення дитина переносить легше, та й здорова людина. І щеплення, і недуги переносить легше. Як взагалі цього досягнути? І, напевно, є і зворотній зв'язок також. От які щеплення ви все ж таки радите зробити в першу чергу? Якщо ми подивимося на календар щеплень, там щеплення проводяться до певного віку. Так? А що далі?
Ну, це ви маєте на увазі доросле населення. Так. Просто доросле населення дещо змінили. Коли... Ми про правець згадували. Так, зараз доросле населення 26 років щепляться, а потім кожних 10 років. Просто зміни відбулися ще перед тим, що колись ми ще доросле населення щеплювали старше 60 правцевим анатоксином. Зараз є протиправцеві препарати, скажімо, дифтерійно-правцеві, тобто анатоксин, АДПМ-анатоксин, яким відповідно потрібно щеплювати доросле населення. А правцевий анатоксин вже використовується більше для щеплення тих, хто отримав якусь травму. І відповідно в тому разі, коли більше 10 років ця людина не отримувала щеплення проти дифтерії і правця. Що у нас на сьогоднішній день, мабуть, досить доволі часто зустрічається. Враховуючи те, що дуже останні роки у нас низьке охоплення щепленнями. Зокрема, в цьому році це в нас 0,5% охоплення дорослого населення. Ну, враховуючи те, що остання вакцина, яка поступила в нас, дифтерійно-правцевий такий анатоксин, це було в грудні 2012 року, і після того ми вже таку вакцину не отримували. І, відповідно, якраз оце те, що йде зниження кількості охоплення дорослого населення, воно може призвести до того, що все ж таки в недалекому майбутньому може бути навіть і, скажімо, підвищення рівня захворюваності дифтерії, можливо, і правця, враховуючи те, що наша територія така є небезпечна щодо правця, у нас майже весь час реєструвалися випадки правця, так що це... Так, і серед дитячого населення, ми маємо захворюваність, ніж по Україні. Так, ну взагалі захворюваність. Наше завдання – це, напевно, зараз захистити найменших отих, кому до року. Так, Майя Володимирівна? У них ще тільки формується імунітет, так, і від того, яким він буде, залежить і наше майбутнє також. Так. Що в наших силах? Як можемо зараз допомогти формуванню міцного імунітету, стійкого? Значить, дотримання всіх вимог, власне, з питань імунопрофілактики і створить нам імунітет. Це за наявності, звичайно, всіх імунобіологічних препаратів, зокрема вакцин анатоксинів. І з іншого боку, все-таки проведення інформаційно-просвітницької кампанії широкої стосовно того, що щеплення необхідно проводити. Починаючи з пологового будинку, відповідно до національного календаря щеплень, необхідно проводити щеплення. Тим паче, що вакцина БЦЖ є, вакцина проти гепатиту є в наявності. А БЦЖ буде? БЦЖ буде. Відповідно, питання дифтерії, правця, кашлюка теж найближчим часом, я так розумію, що буде. Тому будемо дуже сподіватися, що ми наших дітей зможемо берегти від таких. Якщо згадувати про цей календар щеплень, там терміни також трошки змістилися. Змістилися. Щось раніше, потім трошки пізніше, ніж було. Змістилися щеплення дітей раннього віку, тобто до року, в такій віковій категорії. Раніше ми щеплення розпочинали проти дифтерії, правця і кашлюка з 3-місячного віку, зараз розпочинаємо з 2-місячного віку. Тобто щеплення проти дифтерії, правця розпочинаємо 2 місяці, тоді в 4, тоді в 6 місяців. І ревакцинація 18 місяців. Ми зараз наблизили наш календар до тих, які є рекомендовані Всесвітньою організацією. І більшість розвинутих країн, власне, вони такий календар розпочинають, так, вони починають раніше. Більше того, от вакцина, зокрема, Інфанрікс, Пентаксим, відповідно до їхніх анотацій, вони, так, власне, і рекомендують щеплення проводити з 2-місячного віку. І, панове, а що ж в Європі? Ми так весь час дивимося на світовий досвід і наслідуємо Європу. А що там роблять, щоб діти не хворіли? Проводять щеплення. А окрім цього, як формують імунітет? Здорове харчування, здоровий спосіб життя. Як загартовуються? Загартовуються, крім того. Здоровий спосіб життя, фізична активність, повноцінне харчування. Повноцінний відпочинок. Повноцінним харчуванням зараз трошки сутужно. Сутужно, але основне, щоб розуміння було з боку батьків, що наша охорона здоров'я є досить хорошою.
І наші педіатри, ну, кваліфіковані, грамотні, їм потрібно довіряти. Ну, скажімо, як би там лікар, ну, до лікаря не ставились батьки, але лікар все рівно має рівень своєї фаховості набагато вище, ніж пересічний батько. Те, що там якось фрагментарно батьки щось читають, воно не дає їм загального уявлення. А, власне, що би ви радили читати? Читати тільки... Де знайти інформацію? Інформація тільки та, що є загальнодоступна і загальносанітарно-освітнього рівня. Спеціальну літературу залиште спеціалістам. Порадьтеся спеціалістам. Сумніви викликає вас один спеціаліст. Підійдіть до іншого. Сьогодні кожен батько має право вибору лікуючого лікаря. Будь ласка, підійдіть до одного, підійдіть до іншого. Зробіть свою загальну тоді думку і правильну думку. Розумієте, світ уже через це все пройшов. В світі взагалі питання вакцинувати, не вакцинувати, в батьків практично не стоїть. Наприклад, наведу приклад Фінляндії. Там, ну, звичайно, там страхова медицина. Згідно страхової медицини, весь календар щеплень, який є затверджений державою Фінляндії, він повністю фінансується за рахунок страховки. Якщо і чітко виділений день, от на такий-то день така-то дитина повинна прийти, наприклад, на щеплення КПК, кір-краснуха-паротит. В цей день щось там батька не вийшло, вони не прийшли. Все, до побачення. Ви повинні щепитися за власний кошт. Все. Тобто оце матеріальна, економічна складова, вона також дуже багато вартує. У нас, розумієте, те, що давалося, ну, ніби безкоштовно, дарма, воно так і проходило, ну, дають безкоштовно, а, і зразу виникають сумніви. А можливо, воно щось там туди-сюди не так. І ніхто не розбирався, що ці вакцини, це ті вакцини, якими користується світ. А взагалі дорого придбати якісну вакцину і ще й простіші? Якісна вакцина, ну, починаючи від 400 гривень і вище, це одна доза. А якщо дифтерія, кашлюк, правець, це треба мінімум три дози. Це тільки первинний вакцинальний комплекс, а через рік-півтора вам потрібна ревакцинація, а далі ще друга ревакцинація. Порахуйте, це є дуже великі кошти. І, власне, той календар, який держава наша нам забезпечує, вона фінансує, вона гарантує нам. Тобто давайте будемо вчитися цінити те, що все-таки розроблено державними закладами, і давайте будемо поважати того лікаря, який все-таки є фахівцем. А окрім цього, будемо вести здоровий спосіб життя, загартовуватися, гарно харчуватися, будемо здорові, хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!